В Октябрському райсуді Полтави розглядатимуть справу щодо конфлікту між двома водіями – Юрієм Ртішевим та Дмитром Скибою. Сьогодні тут відбулось підготовче засідання. Сутичка виникла біля одного з ресторанів Полтави у листопаді минулого року. Як повідомляв раніше Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, чоловік за кермом автомобіля «Хюндай» намагався проїхати без черги. Його не пропустили. Він вдарив іншого водія автівки «Фольксваген Гольф» по обличчю, після чого намагався на нього наїхати. 63-річному чоловікові повідомили про підозру в хуліганстві. Я його автомобіль до цього навіть і не бачив, але, можливо, він чув, що я людям там говорив, що черга з іншої сторони. І він без ніяких слів, без нічого, сидячи в автомобілі, показав мені середній палець, мені, дружині і дитині. І лівою рукою вдарив мене по обличчю тим, що чуть не зачепив дитину. Я в стані шоку був, я не очікував такої реакції людини в черзі в Макдональдс. Дитина в машині розплакалась, в неї була просто істерика. Після того ми в Макдональдс, взагалі, слово Макдональдс в нас це табу, дитина злякалась дуже сильно. Раніше в коментарі Суспільному обвинувачений Юрій Ртішев свою провину заперечував. Я подъезжаю следом, останавливаюсь, его пропускаю. Он проезжает, останавливается, остается, ну, передо мной ставил там крыло, открывает окно и начинает махать руками. Молодой человек, ну, оказалось 30-летний, мне 63 года, и разговаривает со мной матерными словами. Естественно, у меня есть чувство собственного достоинства. Я открываю дверь, выхожу, и он сидит в окно, я его вот так ладошкой легонечко шлепнул по щеке левой рукой. Оказывается, он меня сзади подпер. Только выезжать, удар в заднюю дверь ногой. Потом я увидел. Ну, это нападение на меня. Я вперед, он прыгает на машину, орет. Я буду идти до конца. Как бы достоинство мое растоптано. Поэтому я не позволю какому-то негодяю как бы со мной так вести себя. Потерпілий Дмитро Скиба каже, його задовольнить вибачення та компенсація завданої матеріальної шкоди. Наніс мені тілесні ушкодження по ногам і по тілу автомобілем. Після чого, ледве відскочивши від автомобіля, він на повному газу уїхав далі. До речі, розбив мені мобільний телефон. Я ще по сей день, це 6 місяців, хожу з розбитим екраном, оскільки він речовий доказ по кримінальному провадженню. Ніяким чином не намагався визнати свою провину та компенсувати завдані збитки. Як повідомляв речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, справу розслідують за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу. Це хуліганство. Максимальна санкція – обмеження волі на строк до 5 років. Досудовий розгляд справи, по суті, призначили на 3 вересня цього року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.